Всім привіт! Розповідаю, що сьогодні встигла приготувати за 1,5 години. Засолила форель, засолила салко із чесночком, поставила знову колагеновий бульйон варитись, але сьогодні в мене буде зі свинини, молода картопля з зеленню, салат з огірків та помідорів. Ну і 2 стейка з свинини. Пишіть в коментарях, чи цікаво вам дивитись такі випуски і що ви готуєте на вихідних.